Одеситка Еліна Світоліна уперше в історії українського тенісу вийшла до півфіналу престижного турніру в Вімблдоні. Суперницею одеситки була чеська тенісистка Кароліна Мухова. Перший сет продемонстрував украй напружену боротьбу, у якій переможницею вийшла українка 7-5. А от у другому Еліна почувалася більш упевнено і переграла суперницю з рахунком 6-2. Вихід до півфіналу – це найкращий результат Світоліної за весь час виступів на Вімблдоні та найбільше досягнення українського тенісу. У півфіналі одеситка зіграє з представницею Румунії Симоною Халеп.